Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Golden Hand Stitch. І сьогодні у сяєві свої чудові ялинки. Я хочу з вами переглянути свої запаси. У мене їх не так багато, тому що почала збирати я десь з 2021 року. І до цього у мене взагалі не було такого поняття, що я можу мати якісь вишивальні запаси. До цього я вишивала максимум, це якась схема, куплена в такому магазині, недовишивальному, я би сказала, тому що із ниток там могли бути якісь ПНК Кірова або акрилові, і це таке собі, про ніякі наборчики я і знати не знала. І коли відкрила вже для себе світ наборів, я, звичайно, як та шалена, почала збирати все, що мені подобається, все, що я хочу бачити у себе на стінах або просто вишити. І зараз буду показувати вам, що я маю. У нас сьогодні дуже така пасмурна погода, ні то дощ, ні то сніг, дуже незрозуміло і дуже темно, тому я ввімкнула свою шикарну ялинку, ввімкнула вам кільцеву лампу і буду намагатися так показувати, щоб не світило. Тому давайте приступимо. Давайте почнемо зі схем, які я маю. І почну я з такої схемки. Це принцеса Іліана. Я її вже вишила, вона є на моєму каналі, ви можете перейти подивитися. Дуже гарна робота вийшла. Чому схемка лежить в запасах? Вона нова, дівчата. Вона відкрита, але нова. По ній не вишивалося, з неї зробилась тільки скан і ксерокопія. Все. Я її виставила на продажу, так що кого цікавить, ви можете перейти за посиланням під відео. Я залишу на свій аккаунт в Instagram посилання і можете до мене звернутися, якщо вас цікавить дана схемка. Продовжимо. Є в мене також Белла Філіппіна, тому що після Мірабілі я просто закохалася в такі сюжетики, мені дуже сподобалось і хочу ще попробувати от Беллу Філіппіну. Це в мене Аквабелла, така дуже гарна русаленька. Я ще збираю на неї матеріали поки. Що в мене тут далі? Далі в мене є такі буклети з Тоні Крік з дуже гарними сюжетами такими. Я люблю зимові сюжети у будь-якому їх виді. Тут є і семплерна, і чобіточок, і ось такий невеличкий Санта на будь-який смак, в принципі. Ще є в мене ось такий гарний буклетик. Також тут шикарнюча просто картина. Дуже класний чобіточок. Обов'язково його буду вишивати. Взагалі-то на цьому буклеті мені подобається все. Тут і Дід Мороз з тими оленями. Ну, все просто дуже-дуже класно. Так. Ще знедавна в мене з'явилася ось така любов до Джаснена. І я почала його потрошечку збирати. У мене є ось така схемка медової без корню. Там в мене і пак. Ну, такий собі пак. Ну, загалом теж буде непогано, я думаю. Далі. Ось такий в мене є сюжет. З паком він також. Далі схемку не буду вам показувати, але ось такий класнючий сюжет. Незабаром хочу відшити, вже майже всі матеріали на нього я зібрала. Також в мене є ще ось така біскорню від Jasmine 15 Gardens. Теж в мене вже всі матеріали на неї зібрані. Єдине, що я, мабуть, боюсь почати. Але треба. Ну, це вже, скоріш за все, буде такий весняний старт, тому що це і є 15 клумб, якби, да? Тут у мене пак, але не повний, я його дозбирала окремо, так що така гарна буде в мене біскорнюшечка. Далі, слабонервних прошу відійти від екрана,
тому що ці набори купувалися ще до війни. І, дівчат, я не бачу сенсу, коли ти виконала гроші, ти це купила. І також там є такі, що мені подарували, якби люди не розбираються в вишивці, так, чи це там виробник. В мене їх дуже багато, ой, багато, господи, в мене їх дуже мало, цих наборів, але вони є, викидувати не буду. І взагалі, я ж кажу, слабонервні, відійдіть, будь ласка. Чарівна, що це? Якась там чарівна іголка. Ось, коротше, в мене такий дизайн. Це мені бабуся купувала, такі гарненькі. Ну, такий симпатичний дизайн. Просто відіш'ю і все. Ну, це не зараз. Тому що. Так, це вже нормально. Це у нас наш виробник купувала давненько. Такий гарнюсінький куточок. Хочу на одяг якийсь. Це мені поклали в подарунок. Я купувала набір Dimensions якийсь. Це мені поклали ось такого ангелочка. Можна метрику якусь зробити. Я його поки також не вишиваю. Так що. Є в мене ось така просто наліпка на вишиванку, можна чи на майку, чи на що. Це така флизелин, такий клеєвий. Можна собі наклеїти, вишити бісером або нитками. І це все повинно зійти. Я ще не пробувала, взяла так на пробу. Тому ось така гарна вишиваночка у мене колись буде. Далі. Це також було з подарунків на моє день народження. Ось така папуга, тут такі ниточки, і все. Я на них довго не буду залишатися. Цього мішутку я покупала сама, тому що дитяча кімната, яку я хочу облаштувати своєму сину, вона під космос буде. І цей ведмедик прям ідеально туди вписується. Купувала також до війни. Ось такі ниточки. Вишивається шерстю. Ну, це просто, що купувала давно, аж коли ми заїхали в цю квартиру і почали робити ремонт. І ще із подарунків на моє день народження мені бабуся подарувала таких от коней від Ріоліс. Також тут ми можемо, цей вже набір в мене потрьопаний, потяганий, тому що я його тягала з собою у мою, так сказати, подорож. Він весь покалічений. Ну, буду вишивати, мабуть, влітку, тому що я хочу, щоб моя бабуся ще його побачила вишитим. Ну, вона знає, що я обожнюю коней в будь-якому вигляді і хочу вам поділитися такою історією. У нас був курятник колись, і коли вже курей там не було, їх зарізали, так з'їли, я дуже просила батьків купити мені конячку. От я просто, не розуміючи, що я там хочу, кричала: батьки, купіть мені конячку, а де вона буде жити? А вона буде жити у курятнику. Ну, все зі мною понятно, так? Так, і все. Поганих наборів в мене вже нема. Давайте дивитися хороші. Так. Жанлін. Дуже класні котики. Це моя така перша любов. Точніше, любов з першого погляду. Такі красунчики. Набір старий, як світ, тому що аж резинка полопалась, але дуже-дуже гарний. Ще один із планів на весну, якщо у мене хватить рук. Ну, обов'язково я його колись буду вишивати. Ось такого красунчика хочу вишити. Я вже навіть намагалася, але тут потрібно розібрати нитки. У мене не було з собою карти кольорів, і я не почала його, але скоро почну. Потрібно тільки дійти до карти кольорів, розібрати ниточки, і він невеличкий.
Далі мережка. Це мій єдиний наборчик від мережки. Дуже багато ще чого хочу, але якось ще не купилася, тому що ціна хай Бог милує, якщо чесно. Слава Богу, я ще встигла цей набір купити по нормальній ціні, адекватній, бо зараз він вже подорожчав на 300 гривень, тому він поки в мене один. Але дай Боже, що куплю собі ще багато-багато наборів від мережки, вона фантастична. Є в мене декілька таких от від Lucas наборів. Ну, я, в принципі, люблю Lucas, мені дуже подобаються їхні дизайни, але вишивати по схемі – ні. Я останні набори, які купувала, я зразу купувала і перенабіри. І ось буду вишивати такі ниточки. Він досить пухленький, невеличкий такий, але дуже гарний, новорічний такий, з лабрадорчиками такими гарними. Далі, також давненько собі я його купувала, щось мені так захотілося спробувати Белану. Ось вона тут в наборі, такі гарні ниточки. Та й самі яблучка досить такі соковиті. Хочеться мені прям таку ботаніку повишивати. Також брала на пробу, тому що хотіла вишити один, щоб дізнатися, варто мені купувати ту серію чи ні. Також є така подушка-компаньйон до моєї лисички. І буду вишивати такого тигрика. Тут у нас прям все для подушки. Задню частину я буду міняти на оранжеву, як у мене є. Такі досить спокійні ниточки, такі гарні. І, до речі, я такий дизайн, от лисичку, я вишивала, мабуть, 17 днів. Тому такий неважкий буде в мене відшиватися. Цей набір був куплений не так давно. Хотіла починати, але, як ви бачите, досі не почала. Але все ще попереду. Все зробимо, все почнемо. Такий дуже гарний набір, яскраві, неймовірні нитки. Обожнюю ось цю палітру. Такий ось. І від Lucas останній, це такі орхідеї. У мене дуже-дуже класні. Я взагалі обожнюю орхідеї. У мене їх вдома десь 15 штук. Чесно кажучи, я вже збилась з рахунку, скільки в мене їх там, цих орхідей. Ще й одна в мене розмножується. От, до речі, такого же кольору мені батько її подарував. Так що буде в мене і висіти на стіні, це 100%. А далі ми подивимось з вами Dimensions. У мене максимально стандартні набори, мабуть, як у всіх дівчат. Це мамина чашка. Бачите, скільки тут металіку, така айворі буде. Не знаю, міняти тут Аїду на щось інше або не міняти. Такий досить цікавий дизайн, багато шовчиків. В принципі, він мене цим і зачарував. Я хочу теж щось таке спробувати. Досить гарний набір. Думаю, ще за пару, там є чайничок такий для друзів, так? Так, ось цей набір також я хотіла розпочати, вже замінила там основу, бо Аїда, вона досить темна, яка в наборі, а мені хотілося таке, як на прев'ю, тому що ви бачите, воно тут таке кремово-молочне, так? І досить гарно так дивиться. Ось я замінила на таку основу, а та, що була в наборі, вона вдвічі темніша і взагалі вона мені сюди ніяк не підходить. Хоча дівчата вишивають, нормально, гарно виходить. Ще в мене є такий віночок сезонів. Якось спонтанно я його купила. Тут у нас у місті Запоріжжя він висів в магазині, висів і якось кажу, ну давайте. Щось одного так часу всі ганялися за тими вінками, ну і я ж, і мені ж потрібно, ой, відсвічує. Такий гарний-гарний сюжетик.
дуже мені подобаються ниточки деякі, так, дівчат. Для мене задоволення. Ось недавня моя покупочка. Цей сюжет мені подобався дуже давно. Я на нього прям дивилася, все якось не покупалася, а тут бац і купилася. Також дуже яскраві ниточки. Купувала я це з рук. От можна бачити. Але там все на місці, все добре. Буду вишивати та насолоджуватися. Це дуже великий дизайн. Такий різнобарвний. Також купувала з рук. Такий гарний. Що це в нас? Італія. Така. Ниточки тут, в принципі, видно. Але там ще всередині дуже багато, він дуже пухленький. О, до речі, він же ж відкритий, можу так вам зазирнути, скільки там ще додаткових ниток. Я їх всі перекрутила, бо вони були сложені як попало. Буду також відшивати, дуже гарний дизайн, це просто, я як побачила відшив, це кохання з першого погляду було. Далі є в мене такий гарненький дизайн, досить простий, але такий він класний. Обов'язково буду оформлювати, хочеться мені, мабуть, в квадратну раму його, все ж таки, з овальним паспортом. Буде, по-моєму, не перевершено. Такі гарні, спокійні досить ниточки і такий антураж. Далі це мій чобіточок. Буду його собі відшивати після того, як закінчу чобіток чоловіка. Ну, це Кенді Санта. Всім він подобається. Досить багатьом. Тут також є пайєточки такі, як на селищі. Там, де я відшивала, хоча в мене з селища ще тих паєток, можна було просто знайти схему та відшити, але ні, я захотіла набором. Перенабір в мене також вже є, так що буду відшивати таку красу. Цей просто безподобний дизайн. Це просто моє кохання, я дуже люблю колібрі, вони дуже класні. І я не могла просто не купити цей вінок. Ще дуже б хотілося тарілку з колібрі, але я, мабуть, її вже не знайду. Так що такий в мене ще є дизайн. Оцей ось, це також на минулий день народження мені татусь подарував. Дуже хотіла цей набірчик мати з жеребчиком. Також досить спокійні такі відтіночки, вишиваються на 18 аїді. Взагалі дуже-дуже класно. Я хотіла його цієї осені почати, але з моїми темпами по 200 хрестиків мої плани пішли в шкереберть. Так, ось ще один набір, за яким я ганялася. Я просто... От у мене була ціль або мати з жеребцем, або цей котик. Це такий класний котик, тому що я дуже люблю таких диких звірів, всіх левів, леопардів, гепардів, усе, що з цим зв'язано, це просто моя любов, як і коні, тому ну, вони повинні були бути в мене, ніяк не інакше. І ще один дизайн, я коли його купувала, я вагалася, або мені купувати різдвяне селище, і слава Богу, що я його купила, тому що його ніде зараз немає. І ось між Аврора кабін. Тому я брала різдвяне селище, а потім, вже як була в мене змога, я купила собі і такий набір. Дуже гарний дизайн, неймовірні кольори. Там ще десь криник повинен бути. Не видно вам. Ну і ладно. Він буде ось тут і десь отут він ще повинен бути внизу. Так що, така в мене невеличка колекція. Це все, що я маю, але я буду поповнювати і сподіватися, що в мене такої краси буде з кожним роком все більше і більше. І головне, що відшиватися буде все більше і більше. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Я
Давно нічого такого не знімала. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися. І сподіваюсь, у вас була адекватна реакція на погані наборчики. Тому що все ж це гроші наших магазинів, які платять податки Україні. І все одно їх треба якось викупити, щоб наші магазини вони оплатили свої податки і, звичайно ж, перевели якусь суму на ЗСУ. Тому, дівчат, давайте якось раціональніше будемо ставитись до цього всього з розумінням. Так? Ми ж не купуємо там за парібріком десь ці наборчики, а купуємо у наших дівчат та хлопців. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і всього вам доброго. До побачення.